ситуація складна і може привести до того, що в місті, в крайньому випадку, це найкращий випадок, що буде вода гаряча, її взагалі може не бути, взагалі не може бути цієї води, а холодна вода буде йти по графіку. Поки що жителі нашого міста рахують, що краще буде на столі і в холодній хаті без води, ніж з меншим достатком на столі, але в теплій хаті і з водою. Міська влада зробила все, щоб місто було готове до зими. Деякі проблеми, які сьогодні виникають на Вересневому, вони вирішуються, але все інше залежить від людей, які проживають в цьому місті. Проплата за енергоносії – чисто проблема тих людей, які тут живуть. Сьогодні немає питань по оформленню субсидій, хто не може платити. В березні місяці, ви знаєте, що починається передвиборна вибори, починається передвиборна кампанія. Ясно, що хтось хоче на цьому теж зіграти. І тоді всі звинувачення будуть йти на міську владу, що влада винувата в цьому всьому. А сьогодні винні ті люди, які отримують енергопослуги, тепло, гарячу воду, холодну воду. Дуже часто популістські, а то відверто дилетантські заяви керівників окремих міст і районів, що вони не будуть підвищувати тарифів, хоча вже в самому цьому вислові криється економічний нігілізм, приводять до постійного відставання у затвердженні самоокупних тарифів, що в кінцевому рахунку доводять до фінансового краху підприємств житлово-комунального господарства. Залишились незмінними тарифи на послуги водопостачання та водовідведення в Любешівському, Ратнівському управліннях ЖКХ. Зі значним запізненням були введені тарифи у містах місті Луцьку, Ковелі, Нововолинську. Однак у таких галузях теплопостачання практично на сьогодні скрізь діють самоокупні тарифи. Порушення порядку встановлення, формування та застосування тарифів встановлено у 48% перевірених підприємств або на 34 підприємствах. Неправомірно нараховані кошти в сумі 758 тисяч гривень повернуто споживачам Волинської області. У 2007 році ми зобов'язані вирішити питання в усіх містах і там, де надаються послуги, мають бути договірні договори для того, щоб був теж облік. Людина тоді, маючи прямий договір, буде слідкувати за тим, яка послуга їй надана, в якій кількості, якої якості і за що людина повинна платити гроші. До безпосередньо розмірів тарифу треба додавати определені додаткові матеріали, які називаються окремі вказівки, які б регламентували, які втрати в мережах дозволяє здійснити орган самоврядування для того, щоб ці втрати були враховані в розмір тарифу. Тобто вони не повинні перевищувати чи 20, чи 15%, і кожен рік вони повинні зменшуватися. Але часто густо цього не робиться. На виконання розпорядження МВС щодо забезпечення і недопущення отруєнь серед населення під час святкування Нового року та різдвяних свят було проведено відпрацювання ринків міста Луцька. На ринку завокзальний було виявлено реалізацію зберігання рибопродукції, а саме оселедця соленого в кількості 186 відер загальною вагою 1076 кілограм без відповідних супровідних документів і відповідного маркування на відро. Матеріали по даному факту передано управлінню ветеринарної медицини в місті Луцьку.